День вишиванки щороку відзначають у світі у 3-4 травня. Почалася ця традиція саме з нашої країни, проте за 15 років святкування вийшло далеко за її межі. Що ж таке вишиванка і чому вона настільки важлива для українців, знає Юлія Лобурак. У нас є тут дві сорочки з дуже схожим типом орнаменту. Це чоловічі сорочки, поробочі, так краще сказати. Але ви бачите, що вони не є такими багатими за своїм оздобленням із звичайної тканини, з якої фактично простирадла були. Це сорочки періоду Другої світової війни, 40-х років. Історик Наталія Петрова показує вишиванки з колекції етнографічної світлиці Одеського національного університету. Розповідає, коли та де з'явилася перша вишиванка, достеменно невідомо. Наразі найпопулярніший тип орнаменту – геометричний. Проте залежно від умов, за яких виготовляли вишиванки, змінювався і їхній вигляд. Вишиванка – це завжди, це ж не те, що стає на потік, вона одна. Тобто вони можуть бути дуже схожими, але це людина робила для себе. І саме в вишиванках, якби ми всі їх мали можливість дослідити, якби всі вони для нас збереглися, ми могли б побачити ту надзвичайну варіативність української культури і імпровізованість. Наталія Петрова запевняє, зараз вишиванка – це своєрідний QR-код нашого народу. Коли ми говоримо «вишиванка», де б ми це не говорили, ми одразу собі уявляємо, що це українська вишиванка. Тобто в гарному сенсі цього слова українці приватизували, власне, це явище. І воно стало сьогодні одним із етнокультурних символів України і, власне, тим, завдяки чому нас знають за кордоном. Для українського народу вишиванка стала оберегом. Ба більше, вона об'єднує людей різних національностей. Вишиванка – це, як всім відомо, що це культурна спадщина України. А Крим – це Україна, я громадянин України. І, звичайно, для мене символи та культурні такі знаки землі, на якій я проживаю, для мене важливі. З 2006 року в Україні відзначають День вишиванки. Керівник Одеського обласного центру патріотичного виховання Наталія Михайленко розповідає, ініціатором стала студентка Чернівецького університету імені Федковича Леся Воронюк. Та згодом святкування вийшло за межі нашої держави. Що саме з 10-го року більше вже 100 країн світу, тобто де українці є, всі вони одягають обов'язково вишиванку, що це свято стало по-справжньому народним. І знаю, що з кожним роком все більше українців не просто одягають вишиванку, але цікавляться історією, тому що дійсно це наша, це не просто вишивка, це історія нашого роду. Вишиванка – це невіддільна частина культури українського народу, яку треба пам'ятати і шанувати. Юлія Лобрак, Євген Руденко, 7 канал.